Концерт для Криму на адмінмежі з окупованим півостровом. Гурт «Бумбокс» відіграв безкоштовний концерт поблизу КПВВ «Каланчак». Музиканти цією акцією вирішили вкотре нагадати про те, що в країні-агресорці в катівнях перебувають українські політичні в'язні. КПВВ «Каланчак» працює як завжди. Йдуть люди, їдуть авто. Єдина відмінність – 2 крани у полі та сцена. Заспівати на адміністративному кордоні з Кримом Андрія Хлевнюка надихнув лист Олега Сенцова. Засуджений в Росії український режисер Олег Сенцов від травня голодує і вимагає звільнити всіх українських політбранців. Звертаючись до Олега, гурт «Бумбокс» виконав пісню «Наодинці». Можливо, з іншим ти цікав би краще, хто і як, ну все не забувай, телефонуй, леда, що. Цей концерт – частина документальної 52-хвилинної стрічки «Return Ticket» режисера білоруського вільного театру Миколи Халезіна. За його словами, він через персону лідера гурту «Бумбокс» хотів показати трансформацію свідомості українців за останні роки і вкотре привернути увагу світу до України. Я не могу сказать, что это фильм об оккупации Крыма. Это скорее о том, что происходит в Украине вообще сегодня, и то, что происходило последние годы, и как менялось общество, и о том, как творческие люди могут усиливать голос тех, кто находится в беде, как, например, Олег, который сидит, и Олег тот человек, которого, на наш взгляд, если мы вытащим его, мы вытащим всех остальных. Протягом вечора «Бумбокс» неодноразово вимагав зі сцени звільнити Олега Сенцова. Лідер гурту каже, не можна дозволяти світу забути про те, що відбувається в Україні. Нам розповідають з іншого боку пропаганда про те, що всі такі щасливі там на окупованій території. І зовсім нічого не говориться про тисячі людей, які змушені були залишити свої домівки, про майже 100 людей, які є політичними бранцями, про те, що 25% мінімум цих людей – це кримські татари. На концерт зібралися жителі навколишніх сел, подорожуючи з КПВВ та частина кримчан. Простір перед сценою був спрямований на Крим. Євген Кучеров, Заман, АТР.